У Бангладеш табір біженців охопила масштабна пожежа. Згоріло 2 тисячі будівель і 12 тисяч осіб втратили житло. Про загиблих і постраждалих інформації наразі немає. Що стало причиною пожежі, дивіться далі у сюжеті. Велика пожежа охопила табір біженців Рохінджа в окрузі Коксбазар, що в Бангладеш. Згоріло 2 тисячі будівель і 12 тисяч осіб втратило житло. Багато хто не встиг урятувати свої речі. Маю 7 дітей. Коли зайнялася пожежа, я знайшов не всіх, тож пішов шукати. Повернувшись, побачив, що всі мої речі згоріли. У мене нічого не лишилося. Я їздила з мамою до лікаря. Коли повернулася, усе палало. Ми не врятували нічого з нашого майна. Згоріло, зокрема, 35 мечетей та 21 навчальний центр. Про загиблих і постраждалих наразі не повідомляють. Причину пожежі з'ясовують. Такі інциденти в таборах біженців – не рідкість. Будівлі зроблено переважно з брезенту, і вогонь швидко переходить з однієї на іншу. Так, із січня 2021 року по грудень 2022 в таборах біженців Рохінджа сталося понад 220 пожеж. 60 із них через підпал. У березні 2021 року внаслідок такого лиха загинуло щонайменше 15 осіб. 10 тисяч споруд згоріло. За останні кілька десятиліть понад мільйон рохінджа втекло до Бангладеш з М'янми. 740 тисяч із них після того, як 2017 року м'янмарське військо почало спецоперацію проти повстанців рохінджа. Перед тим бойовики рохінджа напали на поліційні блокпости та вбили 9 правоохоронців. Конфлікт між рохінджа та м'янманцями триває багато років. Влада М'янми вважає членів цієї етнічної меншини нелегальними мігрантами з Бангладеш і не дає їм громадянства. А ті називають себе корінними жителями штату Ракхайн. Досі всі спроби ООН та Бангладеш повернути рохінджа до М'янми були невдалими. А після військового перевороту в цій країні ситуація стала ще складнішою.